дорогі організатори, дорогі журналісти, шановна Чернівецька громада та гості чернівців. Дев'ятий фестиваль. Багато часу пройшло з першого. Ми стали максимально фундаментальними, максимально мотивованими, максимально організаційними, з великою точністю організації. Так? Але головне, що ми завжди кажемо, що фестиваль зроблено на славу міста Чернівці, його мешканців, які тут проживали і живуть зараз. Наш дев'ятий фестиваль присвячений також великому трирічному проєкту «Пауль Цілан 100». У 2020 році нашому чернівчанину Павлу Цілану виповнилося 100 років. І ми хочемо за 3 роки розігнати цю подію як в Україні, так і в Європі, для того, щоб всі знали, всі пам'ятали, що чернівці і великі чернівчани завжди є на культурній мапі Європи. Ну і, звичайно, для тих, хто може не знав, може забув, і може не замислювався серйозно над цією проблемою, наш фестиваль також проходить під гаслом «Free Олег Сенцов». Дякую, Ліля, дякую.